Поранених у Керченській протоці українських моряків Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороку перевезли з медичного блоку московського СІЗО «Матроська Тишина» до ізолятора «Лефортово». Про це телефоном повідомив керівник групи адвокатів затриманих моряків Микола Полозов. Зараз у адвокатів немає дозволу на відвідування СІЗО «Лефортово». Слідство обіцяло підготувати такий дозвіл впродовж доби. На жаль, в СІЗО «Лефортово» є складнощі з організацією проходу адвокатів до затриманих. Стан здоров'я затриманих на п'ятницю, коли востаннє їх бачили адвокати, вимагає лікування. У Василя Сороки є серйозні проблеми з рукою. Усім затриманим потрібно незалежне медичне обстеження. Нагадаю, 25 листопада російські спецслужби обстріляли і захопили два українські катери «Бердянськ» і «Нікополь» та буксир «Яни Капу» в районі Керченської протоки. Українських моряків звинувачують у незаконному перетині російського кордону. 16 січня Лефортовський суд Москви продовжив їм термін арешту до 24 та до 26 квітня. Адвокати подали апеляції. Україна вважає моряків військово-полоненими.